19 вересня відбулася конференція Черкаської обласної організації політичної партії «Опозиційна платформа за життя». На ній були присутні 45 делегатів, серед яких народний депутат України від ОПЗЖ Василь Німченко. Василь Іванович, як керівник Черкаської регіональної партійної організації цієї політичної сили, зазначив, що команда, яка сьогодні йде на вибори, зможе досягати реального результату щодо втілення програмних цілей партії. Це не тільки професіонали своєї справи, а й люди з душею, які знають і розуміють існуючі проблеми жителів області. Ми пропонуємо і винесемо на конференцію, і просимо довіри, щоб конференція це висловила свою думку, що піде боротись за депутатський мандат 716 осіб від політичної партії «Опозиційна платформа за життя» в регіоні Черкаської області. Нашим побратимам, нашим сестрам іти до людей і вирішувати питання народовладдя. 25 жовтня. І у нас йдуть виробничники, у нас йдуть люди, які знають, що таке життя, що таке виробництво, і розуміють, що хліб всьому голова. Під час конференції була представлена передвиборча програма. Делегати затвердили списки кандидатів у депутати всіх місцевих та районних рад Черкаської області. Загалом від цієї політичної сили висунуті понад 600 кандидатів у депутати та кандидати на посади голів 6 міст області для участі в місцевих виборах 25 жовтня. Серед їх числа й велика кількість жінок. Як зазначалося, для організації партії це не просто дотримання законодавства про гендерні квоти у виборчих списках, а віра в те, що жінки берегині зможуть принести мир і злагоду в суспільство, стати на захист соціальних гарантій. Команда, яка сьогодні формується в Смілі від політичної партії «Опозиційна платформа за життя», дійсно готова брати на себе відповідальність за свої рішення у місті, твердять учасники конференції. Чому ви йдете у владу нині? Тому що настав час змінювати нашу країну. І в країні повинні працювати сьогодні люди, які займаються практичними справами, господарники і професіонали. Саме в Смілі, мабуть, тому що я там проживаю і вже дуже набридло дивитись на той безлад, який відбувається в нашому місті. І хто, як не ми, наведемо той порядок, який заслуговують всі сміляни, в тому числі і я. Насправді дуже турбує стан справ в нашому місті, конкретно в нашому місті. Я думаю, що те, що відбувається, це чистої води політиканство, навіть не політика, це політиканство. Те, чим займається сьогоднішня міська рада, вона не повинна цим займатися. Міська рада на чолі з міським головою повинна займатися господарськими питаннями. Їх, на превеликий жаль, в нашому місті дуже і дуже багато, чи на щастя. Це, в першу чергу, галузь ЖКХ, це гуманітарна наша сфера. Все потребує ретельної роботи і уваги. Я не хочу жодного разу давати оцінку нашим можновладцям смілянським. Це виключне право моїх земляків смілян. І це право вони реалізують 25 жовтня. Я впевнений і закликаю всіх смілян, щоб голосували в першу чергу, користуючись своїм життєвим досвідом і користуючись розумом. Голосувати серцем в нашому випадку в Смілі, мабуть, це дещо не те, трошки не те, тому що, ще раз підкреслюю, питань, які турбують смілянську громаду, накопичилось дуже багато, їх треба терміново вирішувати, тому що час не терпить. І я думаю, що місто Сміла буде переживати величезні зміни. І нам би хотілося, щоб ці зміни вони пройшли для смілян без втрат, скажімо так.